14 поверхів випробувань. Ось у цьому багатоквартирному будинку на вулиці Київській, 17, два ліфти. Грузовий і пасажирський. Та працює тільки один із них. І то з перебоями. Часто людям доводиться пішки підніматися через несправність підйомника. Другий день ліфт не працює. З хворими ногами людям дуже гарно йти. На який поверх? На перекладних. Мені на п'ятий. Вчора сходила так, піднялась. Сьогодні вранці до ноги стати не могла. А ось пані Лариса мала неприємність застрягнути у ліфті. Вибратися на волю їй вдалося тільки через годину. В самому ліфті не було ні телефону. Було темно, у мене взагалі був розряджений телефон. І що робити, куди біжати, ну коротше. Я визначена такою повною безхозяйственності наших організацій. А ця кнопка, ну, ви нажимали, що сама в ліфті має бути? Да, нажимали. Нічого не світилось, ні. Там, де колокольчик, ви маєте в виду? Ні. Не работало. Ніхто не відповідав, так? Ніхто не відповідав. Та навіть дізнавшись номер телефону аварійної служби, додзвонитися до диспетчера у ранковий час неможливо, переконує мешканка будинку. Я подзвонила на номер телефона аварійної служби ліфтів, він не відповідав. Дзвонила 5 разів, 6 разів, ось телефон не відповідає. Невже ми маємо право застряти в ліфті тільки в робочий час? Я так розумію, що в робочий час він працює, а це був ранок, була 7-ма година, після 7-ї години. Несправний ліфт приносить людям незручності, адже не кожен має змогу та й здоров'я легко піднятися на 14-й і навіть на 5-й. Поверх, кажуть рівняни. З ліфтами у нас проблеми вічні, тому що наш будинок у нас вже 37 років. І ліфти працюють 37 років без ремонту. Вони так працюють, ламаються, викликаємо, ремонтують, знову працюються. Ну, на свій страх і риск. Та ось таких багатоповерхівок із несправними підйомниками у Рівному чимало. В управлінні Держпраці кажуть, більшість ліфтів у місті встановлювалися наприкінці 70-80-х років. Відповідно, термін експлуатації у них минув. Фактично у нас вже понад 90% всіх ліфтів відпрацювало нормативний термін служби. Тобто їх вже або потрібно робити заміну, модернізацію, або проводити експертне обстеження. І експертне обстеження вже фактично визначає технічний стан будівельної частини, технічний стан ліфта. І, як правило, надають дозвіл на подальшу експлуатацію, зрозуміло, після проведення певних ремонтів, замін, не більше, як 4 роки. Та й перевіряють стан ліфтів не часто. Ми на сьогоднішній день не перевіряємо ліфти, ми перевіряємо суб'єкти господарювання. І вже коли суб'єкти господарювання перевіряємо, то і перевіряємо ті об'єкти, які в нього є на балансі. Так? На сьогоднішній день частота перевірок даних не частіше один раз у 2 роки. Якщо ж мешканці хочуть, аби їх поїздки на підйомнику були безпечними, вони самостійно повинні відремонтувати ліфт чи замінити його на новий, кажуть в управлінні Держпраці. Викласти менше коштів за підйомник рівнянам вдасться. Тільки у тому випадку, якщо вони візьмуть участь у муніципальній програмі, тоді частину коштів повинно дати місто. Інеса Пославська, Любов Данче та Володимир Захаров. Новини Рівного.